На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Бєлоча. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. На курорт швидко та з комфортом. Дорогу на Кирилівку завершено. Фанта, яка не тішить, коли мешканці Пологівської громади отримують нормальну воду. Бахіли з парасольки або нове життя старих речей. Полетів, знайшов, приніс грошовий птах. Міська рада нарешті зі секретарем. Сьогодні у Запоріжжі відбулася позачергова сесія. На засіданні зареєструвались 57 депутатів. На порядку денному було лише одне питання – відновлення на посаді раніше звільненого секретаря Анатолія Куртєва. За його повернення проголосували усі присутні депутати. Я дуже вдячний своїм колегам-депутатам від фракції «Слуга народу». Я дуже вдячний депутатської більшості за те, що вони сьогодні мене підтримали, дали змогу працювати, і я негайно приступаю до виконання своїх обов'язків. Так, я вважаю, що сьогодні це перший крок до налагодження комунікації між міським голови, між депутатським корпусом, для того, щоб налагодити ефективну роботу Запорізької міської ради на благо нашої Запорізької громади. Одностайне рішення колег прокоментували депутати міської ради. Було прийнято зважене рішення, яке надасть можливість запрацювати міській раді в повному обсязі. Ми маємо дотримуватися чітко закону України про місцеве самоврядування, регламенту Запорізької міської ради. Ми, як фракція, цьому рішенню дуже раді і задоволені, тому що, по суті, права одного з наших депутатів були сьогодні поновлені. І вже починаючи з понеділка, секретар Запорізької міської ради почне виконувати свої обов'язки. Швидко та комфортно ремонт дороги на Кирилівку завершено. Чи якісно виконані роботи сьогодні перевіряли представники Державного агентства автомобільних доріг України. Як тепер виглядає курортний шлях, бачила Ксенія Клещенко. Дорога Т-08-20 Якимівка-Кирилівка останній раз ремонтувалась у 1981-му, тобто 40 років тому. Підрядна компанія виконала роботи на ділянці у 42 кілометри і повністю завершила ремонт дороги. На це знадобилось 4 місяці. На цій дорозі відновили дорожній одяг, відновили бар'єрне огородження, відновили розмітку. Це відбувався поточний середній ремонт і гарантійний термін на виконання робіт по деяким роботам 5 років, по деяким 3 роки. Але ми так плануємо, що ця дорога буде... Будуть користуватися автомобілісти більше, ніж як 10 років. Дорога на Кирилівку – популярний напрямок. Щодня влітку неї проїжджає близько 14 тисяч автівок. У святкові та вихідні ця кількість збільшується. Тож якість покриття тут на особливому контролі. Якщо ви бачили, як будувалася ця ділянка від Якимівки до Кирилівки, то коли дощ йшов, ніхто асфальт в дощ не клав. Вона будувалася якісно, з дотриманням всіх вимог, тому що якість – це передусім, це і безпека, і економія, потім тривалість її використання і таке інше. Планували ремонт ще у 2016 році. Тоді вартість робіт оцінили у 633 мільйони гривень. Та станом на 2021 рік сума збільшилась, адже з'явилась необхідність у додаткових заходах безпеки. Буде встановлено на пішохідних переходах, в населених пунктах 5 ділянок автономного освітлення. На перекресті Якимівка-Кирилівка дороги з місцевою дорогою в самому смете Кирилівка буде встановлений світлофорний об'єкт. Потім розмітка наноситься пластиком. І ці, скажімо так, додаткові роботи на сьогоднішній момент вартість складає там 760 мільйонів гривень. У Державному агентстві автомобільних доріг зазначають, Запорізька область серед лідерів за обсягами робіт з відновлення дорожньої інфраструктури по всій країні. В минулому році відновили більше, ніж 240 кілометрів, в цьому році відновляємо 260 кілометрів. Наступний рік ми будемо планувати, скажу так, не менше 250 кілометрів на Запорізьку область. Тобто будемо рухатись маршрутним принципом, будемо виконувати ті дороги, які вже почали, і продовжувати.
Плани на ремонтні роботи на 2022 рік також вже розписані. Пріоритетними є автомобільні дороги М14 від кордону з Херсонською областю до міста Мелітополь та від кордону з Донецької області в напрямку міста Бердянська. Також це дорога Н15 Запоріжжя-Донецьк, потім дорога від Новомиколаївки до Оріхова і дорога Т-08-05 Кам'янка-Дніпровка весела М14, яка є евакуаційним маршрутом з атомної станції. Там також будуть відбуватися капітальні ремонти на чотирьох ділянках. Ксенія Клищенко, Віталій Подолян, Мелітопольський район, ТВ5. Запорізькі мости можуть добудувати вже наступного року. Про це повідомив заступник голови Державного агентства автомобільних доріг України Андрій Євко. Нині зведення мостів йде навіть із випередженням графіка. За контрактом повинні виконати в 2024 році, але ж так досить швидко рухається компанія і виконуються роботи, і закладається фінансування в постановах Кабінету міністрів постійно. І рухаємося, тому в 2022 році всі роботи будуть завершені. Загальна вартість проєкту складає близько 12 мільярдів гривень. Фінансування відбувається поетапно, тож з ним проблем не має бути, запевняють у Держагентстві автомобільних доріг. Нещодавно дали аванс там в розмірі 1 мільярд гривень. Компанія буде виконувати. Як тільки будемо бачити, що потрібно ще кошти, буде ще постанови, будемо ще передбачати кошти на міст. Тому проблем зараз в фінансуванні не виникає ніяких. Як це купатися у фанці? Ржава вода з кранів. На це доволі часто скаржаться мешканці одного із сіл Пологівської громади. Щастить тим, хто має на подвір'ї колодязі, і інші змушені ловити моменти, коли тече прозоро. Інакше доводиться по кілька діб відстоювати воду, аби її можна було використовувати хоча б як технічну. У чому причина поганої якості води та чому проблеми не вирішують, намагалися з'ясувати мої колеги. Прозора та на перший погляд безпечна вода тече з центрального водогону у селі Пологи. Але такою вона буває тут далеко не завжди. Це таку воду не пили. Жінка показує осад, що виник після того, як вода відстоялась. Рідину вона набирала 2 дні тому. З крану текла суцільна іржа. Поначалу, вроді би, не так, але потім це як почалася вода така, взагалі невиносима. Вчора в мене... Настя, до якої ти вчора воді купалася? Фанта. Каже, мама, що ти за воду набрала? Я говорю, яка втекла, таку і набрала. Юрій живе поряд з водонапірною вежею. До нього вода приходить найшвидше, але також часто поганої якості. Якщо, значить, на вулиці робити, тоді включаємо, подивилися, що вода страшна. Зараз вода хороша, я не спорю. Пенсіонерка Марія Антонівна часто дзвонить до місцевого комунального підприємства зі скаргами на іржаву воду. Майже завжди таку ситуацію пояснюють поривами. Це днів 3 така була руда, кажуть, порив, вода страшна була, страшна руда. Та я тож часто дзвоню, що случилось, вода, ну, красна, розумієте, руда, яка розколочена з глиною, порив, кажуть, порив. Буде там після 2 годин. Після 2 йде красна, на другий день включаєш, виливаєш, до вечора така, на третій день трошки легше, тоді оце чисто. Причина іржавої води не в аварійних ситуаціях, пояснює голова Пологівської громади. Каже, вода по всій території видобувається із артсвердловин і за стандартами не є питною. Однак, якщо у місті Пологи вода проходить процес обеззалізнення та додаткову фільтрацію, то у сільській місцевості з цим проблема. Хочу сказати, що практично абсолютна більшість водопровідних мереж вже вкладена пластикові труби. Самі башні вже мають, ну, вони значно оновлені. Тому періодичний викид кольоровості в воді відбувається через те, що вода добувається там з глибини близько 100 метрів. І в цей час в цих шарах проходить наявність води з
там залізом, пісок і так далі. Вирішити проблему можна, встановивши спеціальну установку, що очищатиме воду від піску та заліза. Наразі таке обладнання запланували встановити у місті Пологи, а село своєї черги чекатиме ще роки зо два. Бо коштів на все одразу немає. Обладнання дороговартісне. Остаточну ціну не підраховували, а залежить вона від кількості абонентів. До кінця року обіцяють принаймні провести такі розрахунки. Ми в стратегії розвитку нашої громади послугу, покращення послуги з надання водопостачання включили її як першочергову на рівні з покращенням медичних послуг. Я думаю, що ми обов'язково протягом року-двох ми дійдемо до питання вирішення саме встановлення станцій обеззалізування. Іншого варіанту в селі Пологах я не бачу. Наразі вартість води у селі Пологи – одна з найнижчих у громаді – 6 гривень 50 копійок за кубометр. Тариф переглядатимуть, та чи зміниться він для абонентів, у яких з кранів лється рідина помаранчевого кольору, буде зрозуміло наприкінці року. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Олімпійські ігри, але не спортивні, а робітничі. У жовтні стартує масштабний загальноукраїнський конкурс WorldSkills Ukraine. У ньому будуть змагатися студенти та молоді спеціалісти до 22 років. Токарі, зварювальники, електромонтери, залізничники та представники інших професій. А школярі зможуть спробувати свої сили у робототехніці, мехатроніці чи веб-розробці. За відведений час потрібно буде виконати певне завдання. І, звісно, професійна майстерність має бути на висоті. Партнером конкурсу традиційно став Метінвест. Компанія буде також допомагати молоді підготуватися до змагань. Вже цього місяця організують екскурсії на підприємства та майстер-класи. Це один із многочисленных інструментів компанії, який дозволяє улучшати систему профтехобразування, повышать престижність професії. Основна місія даного конкурсу – це профессиональная ориентация молодежи и внедрение лучших наработок международных в систему отечественного профтехобразования. У жовтні та листопаді в регіонах відбудеться перший етап змагань. Його переможці навесні стануть учасниками національного фіналу. І кращі з кращих будуть представляти Україну на міжнародному рівні. Завдання вже доступні для усіх охочих на офіційному сайті конкурсу. Окрім подарунків, переможці отримують унікальну можливість обмінятися досвідом та заявити про себе потенційним роботодавцям. У Метінвесті кажуть, подібні ініціативи допомагають українській профтехосвіті ставати сучаснішою. Для цього компанія організовує і інші заходи, аби показати, що робітничі професії – це престижно і необхідно для розвитку країни. Метінвест на регулярній основі проводить кейс-чемпіонати, реалізують проєкти по мотивації і поощренню молодих спеціалістів, розширена партнерська програма, стипендіальна для профтехучилищ, розвивається система по плавної адаптації молодих спеціалістів і працівників на підприємстві. Плануєте виконати старі речі? Подивіться ще раз. Саме таке гасло дня, що припадає на 3 вересня. Багато речей йдуть у смітник, хоча їм можна дати нове життя. Наприклад, подарувати друзям чи знайомим, віддати благодійним організаціям або знайти їм нове призначення. Як? Знають героїні наступного сюжету. Як подарувати речам друге життя, знає екоактивістка Катерина Білодід. Нам дівчина показує варіанти розумного перетворення старих речей. Для першого знадобляться парасольки. На самом деле така штука, що вона дуже часто ламається, либо ремонт нести, ну, більшість людей как бы, з цим не хочуть цим займатися, і чаще всего либо не дома стоять, лежать, пиляться, жалко викинути, либо просто люди викидають. И вот у нас, когда возникла такая идея, я попросила людей там в интернете, у кого есть старые зонты, чтобы они отдали, и мы смогли пошить бахилы. Тонкий, міцний, водонепроникний матеріал, що й місця займає мало. Те, що треба для бахіл. Катерина попередньо зробила розмітку олівцем, аби визначити однаковість за розміром шматки. І тепер акуратно розрізає їх. Тут важливо знати приблизний розмір ноги, на яку шиються бахіли. Один із основних етапів роботи проходить на машинці. Тут потрібна насамперед уважність. Прошиваються лише 3 сторони. Я прошила, получается, 3 стороны, отрезала уголки, чтобы легче выворачивалось. Эту сторону мы оставляем, чтобы подогнуть и вставить резинку. Края можно не обрабатывать, тут ткань такая, что она не сыпется.
Вже після того, як краї підігнані та прострочені, можна проштовхувати гумову стрічку. Суворих вимог до цього елементу немає. Кілька останніх штрихів і отримуємо бахіли – яскраві, оригінальні і багаторазові. Вони будуть десь універсального розміру там от і до, тобто, наприклад, от це от я по своїй ногі шила, тобто це десь буде там 36-39, може бути, десь розмір. І все, ви надіваєте, раз, і у вас повністю підошва закрита, все, удобненько. Потім десь сняли, раз, десь положили у себе вдома, прийшли, постирали, і все, вони вже готові повторно використовуватися. Ще один практичний і доступний для виготовлення варіант – це мішечки з тканини. Я шию всі мішечки із хлопкової ткані, тобто приблизно хлопкової, тобто вона має бути не тянучася. Тут вона трохи тягнеться, але нічого страшного. Головне, щоб вона зовсім стрейчова така не була, як резинка. Вот. І я, просто мені дуже подобається натуральні ткані. Два шматки тканини прикладаються лицьовою стороною один до одного. І так само краї їхні з трьох боків прострочуються. Впорається кожен. У процесі роботи народжуються нові корисні ідеї. Старі світера з длинними рукавами перевращають в лежанки для живота. Можна було б зробити з цього благотворительний проєкт. Просто приймати людей там світера, які-небудь старі, і для приюту робити лежанки. Це вже плани на майбутнє, а поки маємо завершити цю роботу. Для повної готовності мішечку потрібні стрічки. І такі, що не тягнуться. Обично мішочок роблять, просто одну бічовку там пускають, з одної сторони зав'язали і все, затягнув все. Но мені подобається, щоб воно іменно по удобству ти так раз і все. На створення одного мішечка можна витратити з півгодини, а прослужить він довго. І пакети купувати не доведеться. Так що перш ніж викидати якусь річ, варто все ж таки подивитися на неї ще раз. Коли я вибрасую якусь річ, мені прямо аж серце зажимає. Не тому, що мені жалко його викинути, а тому, що я розумію, блін, це ж стільки мусора, це ж матеріал, чому його ніхто не приймає? Що можна виготовити з відходів, наочно демонструватимуть у майстерні пластику, яку екоактивісти планують відкрити в Запоріжжі до кінця року. Кришки з-під пляшок, флакони від засобів побутової хімії та інші види пластику переробляються у оригінальні та практичні предмети. Цей пластик ми відправляємо до верстату, до дробарки або шредера, і там вже цей пластик подрібнюється на маленьку крихту, яку ми відправляємо до іншого верстату, екструдера, з якого можна на якому можна виготовити вже ось такі вироби, наприклад, якісь корзинки, кашпо для квітів, ящики для зберігання будь-чого. За наявності спецобладнання, асортимент доступних виробів розширюється ще більше. У майбутньому ми плануємо придбати термопрес, на якому можна буде виготовляти вже цікавіші штучки. Наприклад, ось цей карабін ми також робили з кришечок на майстер-класі в Одесі. Поява таких переробок напряму залежить від культури сортування відходів. Пластик може отримати друге життя, запевняють екоактивісти. Територія для майбутньої майстерні вже є, команда і підтримка теж. У травні цього року ми запустили краудфандингову кампанію для збору коштів на відкриття майстерні. Нас підтримало більше 150 доброчинців, і ми зібрали навіть більше, ніж планували, 72 тисячі гривень. Після того, як ми зібрали ці кошти, Міжнародний фонд відродження дав добро на дофінансування. Він виділить нам ще 60 тисяч гривень, щоб ми змогли розпочати свою діяльність. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Пожежа у селі Володимирівське забрала людське життя. Ввечері 2 вересня за невстановлених поки що обставин у одному із приватних будинків по вулиці Зоряній зайнялись домашні речі та меблі. До приїзду рятувальників вогонь охопив за 20 квадратних метрів площі. На ліквідацію займання прибуло 2 розрахунки вогнеборців. У ході ліквідації пожежі співробітники ДСНС виявили тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився власник будинку 1955 року народження. О 17:00 рятувальники локалізували загоряння, а о 17:15 повністю ліквідували та провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування.
Плюс одне обов'язкове щеплення, перспективи токарів та квитки для всіх. Про це та інше далі у нашому випуску. Позитивні емоції, динозаври, що подарували дітям свято. Виставка учнів, дебют у музеї. Знайти спільну мову, як стати кандидатом у майстри з кінного спорту. Натренований на гроші шпак-добувач. Майже 2700 нових випадків в Україні, 121 у Запорізькій області. Такою є ковідна статистика за минулу добу. Протягом 2 вересня в країні вакциновано понад 152 тисячі осіб. Кількість людей, які мають 2 щеплення, перевищила 4 мільйони. Протягом останньої доби в Запорізькій області проведено 5964 щеплення. Першу дозу отримали 2348 осіб. Другу закінчили вакцинацію 3616. Всього з початку вакцинальної кампанії щеплено 188351 особа. В тому числі закінчили вакцинацію, отримали 2 щеплення, 126941 людина. Обов'язкових щеплень в Україні може стати 11. Крім як від туберкульозу, гепатитів, кору та решти небезпечних інфекцій, українці зможуть захиститися від пневмококу. Вакцина показала високу ефективність у попередженні хвороб легень. Такі питання розглядуються, щоб ввести в календар щеплення з 2022 року. Так, таке розглядується. І таке рішення буде прийнято, якщо держава дійсно виділить кошти відповідні для закупки вакцини і введе його в календар за щеплення як обов'язкове. До речі, це щеплення дуже важливе для дитини, тому що пневмокок майже в 50% випадків є причиною пневмонії у дитини, синуситів, бронхитів, отитів і так далі. Саме пневмококова вакцинація захищає легені дитини, перш за все. На хвилі вакцинування від ковіду не варто забувати про рутинну імунізацію, нагадують фахівці. Вакцини між собою не конфліктують. Рекомендований інтервал між щепленнями – 14 днів. За 7 місяців ми маємо по основних щепленнях. Це основні вікові групи, тобто які підлягають на щеплення 1 рік, там 6 рік, до року і так далі. В середньому ми зробили майже 50% від плану. Активізувалися ці щеплення, і це дуже добре. Але є вікові групи, які дуже плохо щеплюються. Наприклад, там діти понад 7 років, проти дифтерії, правцю. У нас дуже слабі завжди такі показники. Перспективи для молоді. Стипендіальна програма для студентів професійних училищ від Центру кар'єри MedInvest була анонсована ще влітку. Тепер же представники центру завітали до своїх майбутніх стипендіатів, студентів Запорізького машинобудівного училища, аби розповісти про всі переваги програми та можливості подальшого працевлаштування. Про підсумки зустрічі розкаже Анастасія Халецька. Як студентові, який щойно прийшов на навчання, обрати не тільки місце проходження практики, але й реальне працевлаштування? Відповідь знають у центрі кар'єри MedInvest. Головна умова для студента – проходити навчання за спеціальністю токар або верстатник широкого профілю. Наша програма, вона якраз розраховано на випускників школ, ті, які вибрали нашу професію, станочник широкого профілю, ті, які далі будуть зв'язувати свою судьбу з MedInvest. Для того, аби студентові машинобудівного училища стати стипендіатом програми, треба лише звернутися до свого майстра чи викладача та сказати про своє бажання. Ми, як MedInvest, як підприємство, як роботодатель, створюємо умови для навчання по професії станочник широкого профілю, більш вигідні, ніж інші роботодателі. Ми виплачуємо додаткову стипендію в розмірі 700 гривень, помимо державної стипендії. Таку стипендію студенти отримуватимуть на першому курсі. В наступні роки навчання сума зросте до 1000-1200 гривень, залежно від успішності. Окрім фінансового забезпечення, учні будуть проходити практику на виробництві та матимуть змогу познайомитися з майбутнім місцем роботи. Ми говоримо про те, що у нас є робочі місця, офіційне трудоустройство. Ми гарантовано виплачуємо заробітну плату. У нас соцпакет, медицинське страхування, тобто у нас есть работа, у нас есть стабильность. Пожалуйста, приходите к нам, находите себя, мы вас трудоустроим, будем дальше развивать.
Підсумок зустрічі з працівниками Центру кар'єри «Мединвест» можна побачити на задумливих обличчях студентів, які, оцінивши переваги такої можливості, приймуть рішення. Хтось може зробити вибір навіть зараз. У мене вся сім'я по папиній лінії працює на Запорожсталі, і дядя говорить, що не вистачає токарів. Тому вирішив йти на токаря. Я задав кілька питань, які мене хвилювали, в першу чергу, для підписання, для договору. В принципі, я готов участвовать в этой программе. Вот. Она довольно интересная. Сначала надо нормальная мужская профессия, а потом уже выбирать. Почему бы нет? Надо просто ознакомиться больше с этим. И мне кажется, вполне все подходит. У центрі кар'єри «Мединвест» кажуть, обов'язково підтримують кожного студента, який хоче досягти результатів у навчанні та отримати затребувану на ринку праці професію. Мне приятно, что ребята активные, они действительно интересуются, они действительно будут делать сознательный выбор. И я надеюсь, что те, кто будут в нашей программе, очень скоро станут действительно полноценными членами нашей большой дружной команды «Мединвест». Анастасия Халецька, Эдуард Куриков, ТВ5. Дарувати свято просто. За ініціативи депутатів Запорізької обласної ради дітям, позбавленим батьківського піклування, влаштували екскурсію. Малеча з Гуляйполя та Бердянська завітала до Запорізького парку «Дубовий гай». Про емоції юних гостей від величезних динозаврів дивіться далі. Знайомтеся, це Симбат. Хлопець із захопленням розглядає величезний парк динозаврів, не проходячи повз жоден експонат. Розповідає нам про те, звідки приїхав. Жив я в Токмаки, а потім мене відправили в Запорожжя, в дитячий дім «Надіжда». І після цього я приїхав в Бердянський санаторно-школьний інтернат. Саме зі своїми товаришами, які також виховуються у Бердянській школі-інтернаті, хлопці прогулюються територією динопарку. Да, им понравилось тоже. То, что тут они очень большие, то, что тут они очень хорошо шевелятся. Не то, что там они просто как статуи почти стоят. Поруч з ними розглядають рухомі фігури і вихованці Гуляйпільської школи-інтернату. Кажуть, така екскурсія їм теж до вподоби. Весело було. Динозаври смішні були. Мені понравився динозавр, який в яйце шевелиться. Організували приїзд малечі до Запоріжжя депутати обласної ради. Таким чином вирішили привітати діток із новим навчальним роком. Є діти, які лишені батьківського уваги, любові і заботи. І це найнезахищена і найскладніша категорія людей. З великим уваженням, з великою бережністю і з самими ніжними чувствами ми сьогодні організували це мероприятие благодаря депутатам обласного Запорожского совета. Самое главное, что мы морально поддерживаем этих детей и даем им какую-то уверенность и то, чтобы они чувствовали себя собой в этом сложном мире. Підсумок экскурсии – лише позитивні емоції та посмішки дітлахів. Они увидели этих динозавров, подходили к каждому трогать, им хочется трогать, им хочется с ними общаться. Детям, для детей для наших очень важно, не только для наших, для всех. Все такие веселые, задорные, с таким настроением. Я думаю, что им очень понравилась эта поездка. Анастасия Халецька, Іван Дем'яненко, ТВ5. Запорізьким дітям подарували 62 тисячі квитків у Дінопарк. Відвідати шоу парку «Дубовий гай» зможуть вихованці усіх дошкільних закладів міста та учні шкіл з 1 по 6 клас. Ініціатори наголошують, скористатися можливістю встигнуть усі, адже термін дії на безкоштовне відвідування парку – 3 тижні. Ця ініціатива до Дня знань, подарок місту від парку. Усі діти зможуть посетити парк безкоштовно та оглянути усіх звірів. Не часто роблять такі презенти, але оцей подарунок дуже вчасно. Бо 510 наших дітей перших шостих класів з батьками можуть піти до Дубового гаю і подивитися на цих динозаврів. Посвята рідному краю. У Бердянському художньому музеї імені Ісаака Бродського відкрилась виставка художників-аматорів. Про те, що малювали та як почуваються початківці на дебютній експозиції – далі у сюжеті. У 2015 році в Бердянську з'явилась арт-студія Ніни Бутєвої. Досвідчена художниця почала проводити заняття з живопису, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва для всіх бажаючих, незалежно від віку та рівня підготовки. Уже через 3 роки студія представила свою першу виставку.
Я предлагаю ученикам раскрыть себя, раскрыть свое творчество. И я, конечно же, даю основы, которые нужно, ну, базу какую-то. Вот, но я в основном делаю ударение на том, чтобы они развивались так, как им нравится, и чтобы писали то, что им нравится. Нині Ніна Бутєва та її учні представили другу виставку, назва якої «Наша родина». Як і минулого разу, виставка проходить в Бердянському художньому музеї. Выставки – это прекрасно, да. Выставка посвящена у нас нашему краю. Она читается «Наша родина, наша родина». Я специально выбирала такое название, чтобы оно объединяло. И наша родина – это Запорожская сечь, казачество. И помимо этого объединены здесь другие моменты украинского народа. Ніна Бутєва та її учні представили близько 400 десятків робіт, виконаних у різних техніках. Більшість присвячені рідному краю. Серед авторів є й новачки, і ті, хто зовсім недавно почав займатися в студії. Для Антоніни Горбач виставка стала дебютною. Сейчас, на данный момент, у меня есть две законченные работы маслом и вот две картины аппликации. Из живых цветов и трав нашего региона. Такое панно. Оно и ароматику свою сохраняет. Если его повесить в помещение в виде интерьерного такого декора, то можно наслаждаться этим ароматом и композицией. Утім, показати широкому загалу свої роботи наважились не всі. Іда Дивинська – з сім'ї професійних художників, але пензля взяла в руки вже дорослою людиною. Жінка каже, поки що не готова показувати свої картини глядачу. Мені був переданий цей талант, але мені захотілося окунутися в атмосферу творчества. Я туди прийшла, мені дуже подобалось. Затем пройшло кілька років, я знову туди прийшла. І мені хочеться знаходитися серед творческих людей. Я еще пока не готова выставить свои работы, но я думаю, что это вполне может быть когда-нибудь, если они мне лично понравятся. Майже всі учасники виставки у своїй професійній діяльності не пов'язані з мистецтвом, але знаходять час на творчість і радують себе та оточуючих своїми живописними творами. Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. На ще одного кандидата у майстри спорту України з кінного спорту побільшало у Запоріжжі. У класі підвищилась 15-річна Олександра Пархута. І це не дивлячись на те, що сам вид спорту переживає не кращі часи, як зазначають фахівці. І з чим це пов'язано та чи здобуватимуть нагороди наші спортсмени і надалі, розкажуть мої колеги. Ось так вправно на своїй еквіді долає усі перешкоди Олександра Пархута. Дівчина відмінно виступила на змаганнях з конкуру у Дніпрі та стала кандидатом у майстри спорту України. Олександра подолала бар'єр в 1 метр 30 сантиметрів. Було дуже хвилювально це все робити, як би дуже складно. Був складний маршрут, було складно, ми готувалися до цього, щоб проїхати добре. Там зв'язки стоять складні, як би треба підготувати лошадь до цього морально і фізично підвести її добре, щоб їй було легше прыгати. Как бы лошадь тоже может ошибаться и не всегда выручать. Кінний спорт – це не просто катання на коні. Вершники мають доглядати за своїми напарниками, підгодовувати смачненьке, мити і так щодня, каже Олександра. Кінний спорт треба знаходити взагалі з тваринами, як би самою обладати своїми талантами, як би і способностями працювати над цим. Как бы не все просто. Тут не просто мячик покидал и пошел. Тут надо за лошадью еще ухаживать. Та попри всі досягнення, фахівці відзначають, що нині не найкращі часи для кінного спорту. Адже поки спортсмени підвищуються у класі та змагаються на турнірах, федерація та асоціація кінного спорту змагаються між собою. У федерації є асоціація кінного спорту, вони там щось виборюють, кому дістанеться фінансування з міністерства. Ну, такі. І не зовсім зрозуміло, на які турніри можна їздити, на які не можна. Так як я президент Федерації Запорізької області, я не можу їздити на турніри асоціації. Ми сподіваємося, вони там дуже по судах змагаються, і ми всі сподіваємося, що вони до чогось там домовляться. Кінний спорт став ще дорожчим. Це стосується, зокрема, змагань. Аби виступити на турнірах, які проводяться федерацією, потрібно викласти зі свого гаманця щонайменше 2000 гривень.
чому пішла така війна? Да? Тому що дуже піднялись тарифи у федерації. І виходить так, що треба паспорт коневі зробити, треба внесок членський заплатити. І виходить дуже велика сума, вона ну, не дуже як, по відношенню до українських реалій. Ну, щоб паспорт коню треба тільки по 1500 гривень заплатити, щоб зробити йому паспорт. Без паспорту не можна виступати на змаганнях федерації. Асоціація каже, нам паспорти не треба, ну, приїжджайте так, як ну, що у вас є. Втім, незважаючи ні на що, спортсмени продовжують підготовку. І наступний турнір – етап Кубка України – відбудеться наприкінці вересня у Жашкові. Кіра Овес, Олександр Гоц, ТВ5. Наразі це була остання інформація. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин!